Привіт, малята! Привіт, любимі друзі! З вами чудесний канал. Так, ми вітаємо вас сьогодні в нашій студії і хочемо вам розповісти багато-багато нового і цікавого. Амінка, які види спорту ти знаєш? Ну, футбол, волейбол, баскетбол. Угу, так, дійсно. Цікаво те, що якщо взяти всі види спорту, то футбол займає перше місце, друге місце займає теніс, а третє – крикет. Ти знаєш, що це за вид спорту крикет? Так, да, по-моєму, знаю. Це як… Так, дійсно, кидається м'яч, одна команда кидає м'яча, а інша його намагається відбити. І хто найбільше, так закине м'яча, що інша команда не зможе цього зробити, взяти і відбити, та і перемагає. Амінка, а ще я знаю, що на сьогоднішню передачу ти приготувала нам віршик ще один. Ну, готова нам розповісти? Так. Да. Давай. Нам відомо, це чудово, коли ти і ми здорові. Тільки треба знати, як здоровим стати. Є один рецепт у світі. Він усім підходить дітям. Якщо будемо спорт любити, зможемо років 100 прожити. Так, Амінка, ти велика розумниця. Гадаю, діти, що ви також полюбляєте віршики, а ще полюбляєте спорт і, звичайно, займатися фізкультурою в школі. Ну, давайте зараз ми трохи відволічаємося від спорту і покажемо вам сюжет про песика. Бо ми давно не переглядали і не дізнавалися нічого нового про собачок. Ну що, готова, Амінка? Да. Готові, друзі? Переглядаємо сюжет про американського бульдога. Американський бульдог є універсальною породою службових собак, яку відрізняють неймовірна сила, міць та залізний характер. Назва «бульдог» у перекладі означає «бича собака», тому що цих напрочуд розумних, витривалих та впертих псів часто використовували у популярних боях з биками. Незважаючи на свій незламний та сталевий характер, ці чотирилапі є надійними друзями та чудовими няньками для дітей. Навіть видатний письменник Лев Толстой присвятив своєму улюбленцю породи американський бульдог на прізвисько Булька цикл невеличких історій. А ось морські піхотинці назвали американського бульдога своїм талісманом. Цікавий цей американський бульдог. Амінка, як тобі сподобався? Очень, тільки непонятно, хто в кінці був. Хрюшка? Це так ось виглядає американський бульдог. Сподіваюся, друзі, що вам також ця порода дуже сподобалася. А ось у мене таке запитання виникло. Якось я йшла і побачила, знаєш кого? Точніше, що? Таку ось маленьку жабу. Уявляєш? Так, нічого, якщо чесно, не дивлячись на те, що я велика, але я їх дуже боюся. Амінка, ти їх боїшся? Ну так, вони нам не шкодять, але те, що вони такі зелені, трошки вологі, це якось дуже неприємно. Цікаво те, я вирішила дізнатися про жаб дещо так цікавого. І виявляється, що жаби дихають і п'ють своєю шкірою. Так, тому вони постійно мокрі такі, вологі. А ще сильним голосом володіє жаба-бик. Уявляєте, коли вона починає квакати, її голос має вигляд як у бика. Якщо почути так, тому її так і прозвали жаба-бик, тому що коли вона квакче, то це здається, як видає звуки бик. Давайте подивимося більше цікавого у наших цікавих фактах про жаби. Привіт, друзі! Однією з найдивовижніших амфібій на землі по праву вважається жаба. Мабуть, всі знають, що вони вологі, слизькі та холодні створіння. Однак, якщо придивитися до них уважніше, то можна дізнатися про них багато цікавого. Давайте я вам розповім цікаві факти про жаб.
Квакші, жаби і лягушки є представниками трьох різних видів класу амфібій. Найбільшою жабою на землі вважається жаба Голіаф. Вага деяких особин цього виду досягає більше 3 кілограм, а довжина – більше 90 сантиметрів. Ці жаби здатні за один стрибок долати 3 метри. Найменша, що мешкає на нашій планеті, представниця цього виду живе на Кубі. Її зріст всього лише 9 міліметрів. Не менш цікавим фактом є те, що жаби мають по-справжньому унікальний зір. Вони можуть одночасно дивитися в різні боки – вгору, вбік і вперед. Ще одним з найцікавіших моментів з життя жаб є те, що вони не замикають надовго очей, навіть під час сну. Серед жаб є по-справжньому небезпечні види. Так, наприклад, жаби Коко вважаються одними з найбільш отруєними істотами на нашій планеті. Так, дійсно, дуже цікаві ці жаби. Мені дуже подобається, що вони різного цвіту. Оранжеве, синє, красне. Так, дійсно, цікаво те, що вони... Ми зазвичай привикли бачити, що вони зелені. А уявляєте, вони є, що бувають ще і помаранчеві, і сині, так? Ось такі ось жаби. Ну що, друзі, ми будемо з вами прощатися, тому що наш час вичерпано. Ну що, Амінко, до наступних зустрічей. Пока. Бувайте.